На Дніпропетровщині затримали педофіла. У поліції повідомили, чоловік скоїв злочин у понеділок поряд із залізничною станцією Синельникове-2. Зловмисник розбешував 12-річну дівчинку. Поліціянтам вдалося затримати підозрюваного. Любителем маленьких дівчаток виявився 41-річний мешканець Харківської області. Раніше його вже засуджували за зґвалтування. За скоєний злочин чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.